На грамотність сучасного суспільства все більше мають вплив соцмережі, засоби масової інформації. Але з цього списку не виключені і книги. До відзначення Дня грамотності, який щорічно святкується 8 вересня, долучився молодіжний центр. Тут відбулася своєрідна інтерактивна лекція – воркшоп. Сьогодні в нас певний мікс, тут об'єдналися школярі, студенти, можна бачити навіть громадських діячів, які прийшли провести з нами такий воркшоп. Ми сподіваємося, що по закінченні кожен із учасників, він задумується над тим, як можна свою грамотність підвищити та збільшити і цінність, і компетентності в собі. Ольга Осмолян, представник книгарні «Є», розповіла про тренди сучасної української літератури та поділилась секретами, як читати книги так, щоб розкрити свою мудрість. Також порекомендувала заходи не лише місцевого рівня, що спрямовані на популяризацію читання. Насправді статистика говорить про те, що люди все ж більше дивляться телебачення, слухають радіо, сидять в соцмережах, але все ж таки вже показники, відсотки того, скільки люди читають книги щастотою, тобто, до прикладу, раз в тиждень, раз в місяць, вже збільшується, що є приємно насправді, плюс те, що у нас друкована книга все ж таки зараз переважає не як якийсь піратський сегмент, так, а як книга, яку люди справді хочуть купити, мати власному користуванні. Та окрім зовнішніх факторів, що впливають на наш інтелект, існує низка психологічних. Так, сімейний психолог Тетяна Матвійчук розповіла, що існує не лише писемна та усна грамотність. Дуже важливою ще є для людини – це емоційна грамотність, коли людина починає розуміти себе, що вона переживає в той чи інший момент, як вона реагує на ті чи інші ситуації, як це відображається на її поведінці, на її ставленні до себе, на її ставленні до інших. До дітей та підлітків потрібен особливий підхід, адже зазвичай вони сприймають інформацію досить скептично. Та лекторам вдалося знайти спільну мову із аудиторією. Учні під враженнями від воркшопу поділились з нами своїми улюбленими книгами. Я люблю читати змішану або українську, або зарубіжну. Зараз моя найулюбленіша книга – це «Мумітролі», вона така цікава. Дуже мені подобаються книги Ріка Ріордана та Ріка Янсі. І я ще читав, дуже сподобалася пригодницька книга «Один в полі воїн». Дуже подобалась мені Есаулова, Олександра Есаулова, нашого Смельницька навіть. Дуже подобались його книжки. Такий захід провели у Хмельницькому вперше. Та якщо цей формат справді сподобається молоді, то однозначно подібним воркшопам бути.